агресія в домі бути, щоб збивалися, тому що в 50% агресії у нас відбувається на стані алкоголізму, вживання алкоголю. Добре, що тільки хотів сказати, добре, що не про горілку сьогодні про говоримо. На тобі. Закінчили все одно горілкою. Ви перелікуйте, перелічіть, будь ласка, оті лайливі приказки українські, де теж насильство, але де нема матерних слів. Ви знаєте, лайка є, і стаття теж є. Якщо хтось матереться, можна сказати, лихослів'я, висловлює ці нецензурні слова, це стаття 173. Це будь-який, як ученик це робить, або вчитель робить, або батьки роблять, то є, інспектор складає протокол і штрафується таку людину. Але ми нікого ще не заштрафували і за те, що він це лайливе слово сказав. Взагалі в нас не було прийнято в Україні, в нашій культурі, в нашій мові оці материнські слова, матюки, як вони називаються. Вони нас прийшли з Росії, в Україні їх не було. От і в мене вражі очі плачуть трохи, але бій, бо не спали вже дві ночі, треба ж трапиться біді. Збився, бачиш, я з дороги, і прийшлось хоч пропадай. Та спасибі, Донне Богі, трапив якось ночувань, та спасибі, Донне Богі, трапив якось ночувань. Чого ти на мене вирічила очі? Диви. Так оце ти у небоги. Та в небоги ж, ну ти ж не даєш мені слова сказати. А дві ночі ночував? Тут де ще дві ночі? Щоб на тебе перемоги. Хай він уже тебе візьме. От я своїх батьків беру, навіть свого діда й баба. Коли я бачу, коли вони сварилися, і максимум, що вони могли сказати, щоб тебе качка копнула. Ну це вроді так, або шлях тебе трафить. Ну я думаю, оце собі посварилися. А я потім діда питаю, діда, ну не скажи, що таке шлях тебе трафить? Шлях, а це там шлях. А він каже, що всі, можна сказати, клопоти, всі такі біди в дорозі бувають. І він тобі так каже, що ти в такому стані можеш бути в дорозі. От таке відношення до людини. Наприклад, в Європі, там тебе, може, до біса посилають, там, знаєте, до чорта посилають. Тобто не було такого, як у нас. А качка копнула, це що? Ну, то це просто такий вислів, я... Тут треба пояснити, тому що на Черкащині не вживають. Я на Західній Україні довго прожив, то знаю, що там це досить поширене, таке напівжартівливе побажання неграздів таких. Ну, або що тебе корч схватив, розумієте, як ти плаваєш, то, ну, але це, розумієте, зовсім інше. Ви знаєте, коли подивилися, як матюки впливають на нашу генетику, то хочу вам сказати, що якщо ми отак і будемо, це одна із зброй. Що на генетичному рівні деградується народ. Ну, про воду достатньо ж було? Достатньо. Добре слово про воду, і вода розцвітає. А як же? Якщо ми на 70% з води, і ти кажеш негативне слово, і ще прикладаєш негативну емоцію, і оце слово, от іменно матюк, він просто на генетичному рівні міняє ДНК. Воно його руйнує. І тому друге, третє покоління, потім дивимося, чому у нас такі діти? А чому вони, ми не можемо навіть їх присікти в цьому плані? А чому на 70, кажете, відсотків? Було 90, вроді. Дитина народжується на 90% структуризованої води. На 90% дитина. А з часом структуризованої води стає менше. І з кожним віком задача тепер стоїть, як, от бачите, як ви до цього підходите нормально. Треба вживати воду, структуризовану воду. 30 грам на 1 кілограм, і це нормально буде. Як отак буде людина робити, то вона довше й проживе. І мінімум 153 роки. Не якихось 70-60, як ми кажемо, це прожив називається. 30 грам – це на кілограм. На кілограм ваги тіла. 100 кілограм – значить… Так. 3 літри чистої води. А в горілчаних вимірах як буде? Стоп. Що слово горілчане? Ви про горілку не говоріть, тому що в нас даже... Стоп. Це що таке горілка? Оце ви сказали слово горілка, а тепер треба, щоб ви зрозуміли. Це вода, отруєна, трутня, отрутою. Іменно алкоголем. Це 2H5OH. І розумієте, у нас якось це слово, і коли людина п'є оцю гедоту, оцю отруту, так? Якби там ще правильно писали, 40% отрути. Не обійшло без гріху. А там не пишуть іменно отрути. От в Західній Україні, я хочу вам сказати, як мені дід розказує, що писали труть. Скільки трути?
Не отрути, а трути. І коли людина оп'яніла, то казали, затруївся. Чекайте. Затруївся. Бо п'яним може бути той, напився, може від чого напиватися він. Напитися води, напитися молока. А затрутитися можна отрутою цією гедоною. Бо тому, що коли береш цю воду отруєну, ти п'єш. То про яку структуризовану мозок? Воду можна говорити. Ми говоримо про пісні, про творчість, яка мудрість поколінь. То це ж не в нас придумали, це ж у вас, ну, у нас, в Україні. Так, так. Ой, горівко, біла-біла, я би тебе ложком їла. Ну це алкоголіки придумали, я хочу вам сказати. І від алкоголіків, коли слухаєш таку пісеньку, і мені ясно, що вже ну, в епоху дебілізації, і коли ці люди божевільні, а що таке божевільні люди? Це ті, які вільні від Бога. Розумієте, в них уже нема, тому що слова сама отрута, от хочу вам сказати, що таке слово, коли людина читає, що там є отрути 32%, чи 40%, чи напевне написати 5% отрути. А Менделєєв казав, що було, має бути 50-46. Стоп. Менделєєв, ви давайте Менделєєва сюди, він ніякого відношення не має до цієї гедоти, до цієї отрути взагалі. Це просто поглинання, скільки там алкоголю вміщається в каплі води, суміщається. Це зовсім інше. Ну, був не проти, як історик преображає. Так, я хочу все-таки повернутися до того, що коли є слово отрута, то мозок свідомо включається, і людина знає, що йому робити, чи йому отруюватися, чи не отруюватися, і наскільки йому отруїтися. А коли ми це слово взяли, отруту, трутня, як було в нас, наприклад, коли списалися на цих на алкогольних напоях, так, тобто виробах, написали алкоголь, а слово алкоголь свідомість закриває, підсвідомість. І ти не читаєш, а що воно буде, який наслідок від цього. І нам дають такі заклали слова, які нам закривають повністю свідомість. І у нас ніколи ця свідомість не розкривається. А за допомогою цієї отрути, отруїли людей, духовності нема. Ми говорили про духовність, про це, щоб не було насильства. А як воно може бути, це насильство? Я коли наші тверезники поїхали в Норвегію і подивилися, що чому там в тюрмах нема народу. Пусті тюрми. А в них алкоголь не вживають. У них один магазин на 40 тисяч населення і знаходиться, якби взяти місто Черкаси, Червоній Слободі. От туди все місто Черкаси повинно їхати і купувати цю гедоту. І то приїжджаєш в той магазин, показуєш паспорт, що тобі 21 рік, продавщиця бере, виписує свої всі дані. Найцікавіше те, що найстрашніші вбивства робили оці серійні вбивці, Чикатіло, абсолютно тверезими. І наші це шукали. Це така, чуєте, ви так не кажете, що абсолютно тверезими вони це робили, тому що подивитися їхній рід. Це хвороба просто. Чуєте, це їхній рід, а воно на якомусь... Який рід? Там кілька вищих освіт було. Так, вчитель, я не пам'ятаю. Чуєте, вчитель, а ви подивіться, хто в нього батьки, потім хто в них дідусі були, тому що на генетичному рівні алкоголь, він знищує наш, він руйнує ДНК. Алкоголь? Отрута ця, вона знищує, вона міняє, вона відоізміняє. Так що ген наливайте повні чари. Ні. От насчет ген наливайте повні чари, я хочу сказати, це я і хотів підвести підсумки, тому що це дуже важлива тема. От іменно ці слова, бо це якраз є призив алкоголікам наливати алкогольну отруту. І давай ми цю будемо труїтися. Гей, не наливайте повні чари. Там взагалі музика – це козацька пісня. І назва цієї пісні, щоб ви знали, це про Максима Кривоноса. І є слова, і це бойова пісня. А в Радянському Союзі, от нас в Україні, якраз та людина, яка придумала слова, наклала слова, забрала слова козацькі, як Максим Кривоносов воював з поляхами, шляхтами, і наклали, гей, наливайте повні чари. Щоб через звідси лилося. Ми, тверезники, наклали на цю музику свої тверезі слова. І тепер ми співаємо зовсім інші слова. Ми кажемо, гей, виганяйте із свого з дому злого зеленого змія. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зуміємо. Жити тверезо, бути здоровим, вміти любити, творити. Це не вживати всяку гидоту, гідно життя своє жити.